26 років тому Україну сколихнула страшна трагедія – вибух на 4-му енергоблоці Чорнобильської АЕС. Тоді до 30-кілометрової зони відправилися численні рятівники, яких пізніше назвуть ліквідаторами. За рік у рятувальних роботах взяли участь близько 240 тисяч чоловік. Багато хто втратив там життя. Сьогодні по всій Україні вшановують пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи. Як робили це у нашому місті – далі у темі дня. У Дніпропетровську вшанування пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи розпочалося із панахиди у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Після богослужіння хресною ходою прийшли від собору до меморіалу «Чорнобильський дзвін». Сьогодні він пролунав 26 раз. За ними б'є він, кого вже нема. Біля пам'ятника зібралося керівництво міста та області, громадські організації, духовенство, понад 500 ліквідаторів та просто вдячні мешканці. Вони цінують роботу тих, хто тоді думав не про себе, а про майбутнє людей. Все, що зв'язано з Чорнобилем, для нас свято, і адресні медичні програми ми усилювали і будемо усилювати. Кстати, в цьому році відкрилось нових 3 реабілітаційних відділення в різних містах нашої області. На цей рік ми передбачаємо фінансування на оказання матеріальної та натуральної допомоги. Єдиноразову виплату вдовам погибшим і умершим ліквідаторам Чорнобильської атомної станції. Також предусматривається із розрахунку 450 гривень виплата єдиноразова інвалідам Чорнобильської катастрофи. Олександр Іванович потрапив до першого набору рятівників від Дніпропетровської області. Тоді йому було 26 років. Чоловіка забрали близько 2-ї ночі. Дружина та 2 дітей не знали, куди він їде. Перевозили ми жидкий азот, охлаждали, збивали температуру на самому реакторі. Ми не думали тоді о собі. Ні один чоловік, от нас був взвод азотчиків, там було 36 чоловік, ні один в будь-яке час суток підіймався, треба машина, сіл, поїхав, все. Микола Пахайло потрапив до Чорнобильської зони трохи пізніше, у серпні. Він пробув там 50 днів. Тепер, каже, та доза радіації відчувається, здоров'я вже не те. Розрушення дуже були страшні, я чесно вам говорю. Дуже страшні розрушення були, 4-го блоку, да. І нам би це все треба було вбирати. Ми йшли, треба виконувати, було долг тої родини, яку ми присягали. Ганна Василівна потрапила до Чорнобиля у 26 років. Там вона працювала продавцем у магазині «Військторг». У 27 вона повернулася додому сивою. Родині плохо. Хто, якщо не ти? Ви знаєте, якщо б я знала, що зі мною таке случиться, я потім в страшному сні це не хотіла б бачити. Як у мене народився больний ребенок, що він пережив 9 операцій. А що таке ці реанімації дитячі? А що таке для матері больний ребенок? Це найстрашніше. Але я вважаю, що я свою вклад, свою частичку душі віддала ради того, щоб люди жили. Заради майбутнього вони поклали хто життя, а хто здоров'я. Тому саме їм ми завдячуємо своїм теперішнім. Наразі в області проживає майже 25 тисяч постраждалих унаслідок катастрофи. Серед них ліквідатори, їх діти та вдови. Ольга Сидоренко, Олександр Довгань. Деталі.